вами треба їм допомогти, аби вони ніколи не сварилися при виборі сімейних обов'язків. Розділяємо, хто що в сім'ї має робити. Можна нічого не говорити, просто повертати табличку і таким чином відповідати на запитання. Отож, можна показати нашим всім гостям, хто у вашій родині жінка? Правильно, вона. А хто чоловік? Абсолютно точно. Хто в вашій сім'ї головний? Я не розумію, чому жінки плескають, а чоловіки залишилися осторонь від цього рішення. Подивіться, яке мудре рішення. Це чоловік голова, да? А хто ще є? Скажіть, будь ласка, хто в вашій родині має готувати їсти? Однозначно, віддам жінки цю роль, правильно. Хто має заробляти гроші? А хто має гроші витрачати? Сергій не міняє своїх рішень. Поставив я. Я так він собі вирішує, що в цій сім'ї абсолютно все має робити він. Слідуюче запитання. Хто буде пилососити квартиру? Хто буде виносити мусор? Тяжолі відра. Хто буде рубати дрова? На пікнічки. Жарити шашличок на маленький літній пікнічок. Ви під цим прикупом? Дякую. Скажіть, будь ласка, хто із вас має частіше зазивати додому друзів? Гомоніш! Я не зрозуміла! А ми швиденько зібралися до молодя в гості. А хто має цим друзям столи щедре накривати? А за ці столи розраховуватися в магазині? Ясно. Хто з вас збирається народити дітей? А хто буде приймати активну і безпосередню в цьому участь? Ну, звісно, обоє. Скажіть, будь ласка, хто з вас довше любить поспати? До обіду стягнути з кроваті не можна. А до мене приїжджають всі вранку і кажуть: «О, ви ще спите? Ви ж обоє любите поспати. А хто з вас любить більше поговорити?» Вся бабушка у Сашину, да? Сережа, тобі пощастило. Хто з вас більше любить солодке? Обоє солодкеєшки. А хто більше любить спиртні напої? Скажіть, будь ласка, хто з вас перший починає сварки? А перший прибігає... Так скромно! Призналася по-чесному. А хто з вас перший прибігає миритися? Сам почав, сам помирився. А чиє слово останнє? Отак рішив Сережа, що треба зараз посваритися. Прийшов, посварився, Надіне слово останнє. Давай миритися, Мікай, давай. От на цьому і закінчили. А хто вас більше любить цілуватися? Не дуже я перевертаю. Тебе тільки Наташа навчить, як треба правильно. Ну що ж, спеціально для нашого нареченого, щоб він навчився все ж таки любити поцілунки, гірко молодій парі. Гірко! Гірко!